Він прийшов як фотограф. Ну, дуже швидко опанував відеокамеру, довжити. І коли людина творча, вона завжди проявляє у себе. От. Тому для нього не було складності переходу від фотографії до цього самого. От. Але тоді саме для всіх нас було головне, було горіння і бажання створювати телерадіокомпанію, телебачення обласне, якого не було, на жаль, у нашій краї. От. І він включився в цю роботу, він працював невтомно, знаєш. От це раз. Друге, він афганець, але він ніколи не розповідав про свої труднощі, складності, які він пройшов. Він казав так, каже, що було, я свій обов'язок виконав. Обласне телебачення, Поділля-центр, ми почали створювати в кінці 91-го року. Юрій Васильович Червисник прийшов до нас 14 квітня 92-го року. Тобто ще не було колективу, тільки окремі працівники, не було техніки. Юрій Васильович Червисник прийшов з пропозицією створити, крім телебачення, ще фотоательє, фотостудію фактично. Він почав працювати, почали знімати, от, і наповнювали ефір також і фотознімками, як ілюстрацією. Потім він захопився відеозйомками, телезйомками, тобто працював і на відеокамерах, і на телевізійних камерах, і освоїв так глибоко і по-справжньому, що став незамінним телеоператором